Давиде, дуже хороша звичка, мені здається, запрошувати до нас гостей в студію. І дуже добре, коли ці гості стають просто друзями, так як цей гурт, який до нас прийшов сьогодні. Це гурт «Антитіла». Ми раді вас бачити. Тарас. Хочете, ми відкриємо секрет? Дядись, так. Ці гості-друзі просто підживають там за декораціями. Так, вони... У нас там ліжечко стоїть, чайничок. От, власне, так. Насправді, студію нову будували саме ці от хлопці. Тож ще раз оплески. І хочеться одразу запитати, як взагалі ви себе почуваєте? Де синці? Я знаю, що у вас було 4 просто розривних концерти. І це тільки початок. І це тільки головне, початок. Що у вас як? Розпочався що? Тур по Україні. Ну, гарно, дуже позитивна енергетика, все класно. Ну, що, там нам розповідали просто, що, значить, стейдж-дайвінг робили, стриптиз танцювали, замість вас, голосніше за вас, точніше, кричали. О, то третє було, а всього не було. Попередніх тобто, двох варіантів не було. Бреш. Бочку порвали, таке теж бочку було. Порвали. Бочку, яку бочку? Так, да, металеву бочку на голові прямо пивну. Порвали. Повну. Пивну. Чекай, що це таке? Хлопець? Хлопець. Кех дівчині на голові розбив. Мені здається, я його знаю. Це під час моєї невісти було? Під час виконання вашої нової пісні «Тобі моя невіста» він вдягає цю бочку так і каже, я тебе... Тобі! Моя невіста. Ні, слухайте, ну, в принципі, тур-то у вас таки розпочався. Розпочався. До чого він приурочений? До чого він приурочений? Приурочений тому, що ми... Кожної зими ми багато витрачаємо грошей, тому не вистачає грошей або на відпочинок, або на весілля. Ну, або просто якісь... До речі, зимою гроші не тратимо майже, тратимо їх, як правило, літом. А зимою ми творимо і їздимо з концертами. І заробляємо ті гроші на літо. Ну, а то вже як вийде. Ні, ну на що заробляєте, розказуйте. На що заробляємо? Це так, як всі люди. Ну, скажи, що на весілля. Скажи, що на весілля я відстану. В першу чергу обов'язково на нові кліпи. Добре. Для того, щоб записувати нові пісні. Добре. І ну, купувати нові інструменти. І взагалі максимально творчо розвиватися. Ну, давай розкажемо так, що ваш тур називається «Мова». Мова. Це якщо ви забули. Так. І є така пісня, яка також називається «Мова». І ще ви збираєтесь кліп знімати на цьому. Ми вже знімаємо. Вже в 4 міста візняли кліп. До речі, в інтернеті можете прямо зараз як поставити. Це відбувається? Тобто ти з камерою отак так, от... Так, я з камерою або Сергій, так. Наш клавішник. Це Денис. Барабанщик. За барабаном. Він за барабаном. Він, до речі, палички дарує на концертах. А? Грає. Да, і суші, і так палички взагалі дає. І коротше... Льоша, кидає палки отак прямо. Мальчики, ну. Отак, побачив? Тобі моя невеста. Тобі моя невеста. Чергову палку кинув. Так, давайте вертворимося. Так, повернемося назад. До запитання, як все ж таки відбувається зйомка. От, і беремо фотоапарат в руки і знімаємо в гарній якості, ну, принаймні в тій, які максимально можливо, як люди співають цю пісню. А люди співають приспіви дуже швидко. А як вони знають цю пісню, якщо вона нова? А вони слухають її один раз і під кінець пісні починають вже підспівати. А, ну там, напевно, слова багато приспівів. Ви можете показати. Якщо... Скажіть, будь ласка, скільки міст буде в турі? Міст? Так. 22. Тож з 22 міст ви будете трішечки знімати, і потім все це зробите. До речі, тобто я можу потрапити у ваш кліп, так, якщо... Представляєш, тебе є така можливість потрапити в телевізор. Вау! Це просто дуже так сильно, мені здається, ось так пригати на ваших концертах, та руками так верещати, що у вас... Приходь зі стулом. Слухайте, я пропоную подивитися все ж таки ваш новий відеокліп «Тобі я моя невеста», і потім обов'язково його обсудимо. Тож будьте з нами. Клік-шоу! Ну що ж, ось ми вертаємось до студії, у нас в гостях гурт «Антитіла». Тож, тільки що ми продивились ваш кліп «Тобі моя невеста». Ти хочеш запитати, кому все ж таки адресовано, так? Ні. А, не потрібно. Я хочу запитати, що запам'яталося з процесу зйомок, коли, власне, це все відбувалося? І чому ви вирішили знімати бойовики? Коли знімали, було дуже холодно, все-таки зима. Ой, та не надо. Там, ми бачимо, зелена трава. Це графіка просто. А, домалювали? Ну все ж таки Саша отрендерила, що нормально. Саша отрендерив. Саша рендерить. Хорошо. Да. Ну, так от, розкажіть, що запам'ятало? Тобі нічого не запам'ятало. Денис, що тобі запам'яталося? Я взагалі, здається, чи ти там ще не був? Я був на морі. А, тобі запам'яталося море. Море було тепле, солоне.
салони, багато дівчат. І ти тоді мріяв, щоб потрапити саме до гурту, так? Ні, він, я думаю, як завжди, мріяв про... Унагі-макі. Про унагі-макі, про суші теріякі. До речі, Денис, тут тобі є запитання в соцмережах. Ти з антитілами не так довго. Як тобі робота в колективі, що найбільше запам'яталося за останні місяці? І яка з пісень полюбилася найбільше? Гарне запитання. З пісень найбільше мені подобається «Вода». Не знаю, чому подобається. Це ваша пісня? Ну, добре. Дідовщина була? Щемілі тебе? Та щемлять і в босі. Дивіться на мене. Треба зараз, є прекрасна можливість звернутися до фанатів, щоб вони допомогли і тебе звідси визволили, якщо все ж таки щось наболіло. І м'ясо принесіть йому, будь ласка. Як варіант. Слухайте, я знаю, що у вас не тільки концерти в межах України, ще був в цьому році, ви вже встигли відіграти перший сольник в Москві. Це правда? Так. Які враження з Москви привезли? Ну, Денис. Денис. Ну, дуже так вразило те, що перший раз в Москві і майже повний зал був. Це дуже... Сприймалося якось, ну, нормально з пісні ваші сприймали? Так, а що, вони ж не дурні, вони ж все розуміють. Москалі не дурні. До речі, співали дуже багато пісень українською мовою. Ламаною, так. Ну, вони ж знають, як я навіть вже трішки навчили. Є рожеві ліжуть цукор. Я пропоную вам виправити пісню і саме так і співати. Чи помітили якусь різницю, я не знаю, таку реальну? Це Україна? Це, так, я... По публіці? Так. Ні, до речі. Ні. Програму якусь спеціально підлаштовували до цього концерту? Трошки підлаштовували. Переводили все ж таки пісні на російську? Ні, співали все. Є російські, співали російською мовою, українською, українською. Підлаштовували по драматургії просто. В принципі, ми це робимо кожного концерту. Вибудовуємо сетлист так, аби провести людей через якісь певні стани. Ми також підлаштовуємо свій плейлист. І прямо зараз у нас за гурт The Teen Teens. Ух ти. Teen. Друзі, ви чомусь весь час, ось скільки разів вже в нас були, все мовчите та мовчите, а ми все знаємо. І вже нема просто смислу якогось щось скривати. Тарас, розказуй. Шо? Ти збираєшся стати батьком. Ми всі це знаємо. Тарас зараз в такому пікантному положенні, він готується стати батьком. Бачите, схоже в чорному. А чорний астранін, так, кстати? Ні, ну Тарас тут знову такі хіхонькі-хахонькі. Проте він вже в голові, розумієш, він вже доросла людина. Він вже дорослий чоловік. Він в голові вже приміряє себе. І скажи, будь ласка, які в тебе враження? Я розумію, що ще нічого не сталося. Проте ти готуєшся, хоча в голові. І як в тебе підготовка проходить? Добре, насправді це ж прекрасно, і турбуватися, і якось боятися цього не потрібно, і абсолютно на позитиві, з гарними думками, і з впевненістю в тому, що все буде добре, так і готуємось. Розказувати, що там купується, чи які речі... Розказувати, як це відбувалося, не потрібно. Краще розкажи, чи надихає тебе цей стан, от такий от прекрасний, на написання нових пісень. І коли вже буде третій альбом? Ми вже рік в цій студії говоримо про ваш третій альбом. Коли вже все ж таки він закінчиться? Точніше, ну це процес написання. Я думаю, що восени. Восени 2013 року ми видамо новий альбом і з ним поїдемо в тур. Ще один тур. Це буде на зимову вже відпочинок. Скажіть, будь ласка, коли планується ось народження? Народження? Альбому? Молодець, так, до альбому. Ну, в квітні збираємо. В квітні. Тож буде народження, а потім ви збираєтесь в тур, як це так? Він в процесі буде народжувати, в процесі туру. Ми вже в турі, а народження воно буде до раніше, ніж осінню. Так, раніше. Восени це осінь. А я на весні встигла. Я хотів запитати про інше, все ж таки, про творчість. Я знаю, що ви цього року потрапили одразу в 4 номінації у чартовій дюжині в російському хіт-параді. Як ви до цього ставитесь? Чи взагалі от ваше відношення до подібних хіт-парадів, я не знаю, подібних дюжин чи чартів? А ми туди особливо не мітимо. Не мітились. Так, для нас самих стало здивуванням, що адміни радіостанції, там оргкомітет, комісія по творчим
вибрала нас в ці 4 номінації, і ми з радістю почали агітувати всіх своїх прихильників. Ну, тобто, це якось, в принципі, мотивує, правда? Таке запитання. Була на концерті у Львові, пише Аліна, але мені цього замало. В п'ятницю йду на ваш концерт до Тернополя. Чого очікувати тернополянам і гостя міста від вашого виступу там? Тернопіль, ми взагалі від вас так само дуже багато чого очікуємо. Ми в Тернополі вже грали неймовірну кількість опенерів. Це і дні міста, і дні незалежності. Валили під дощем, під палючим сонцем. А під снігом було? Під снігом, до речі, не було. Буде. От. А тепер буде під снігом. І всіх запрошуємо, тернополяни. Ну, давайте вже до нас на концерт в камерну атмосферу трошки. Слухайте, ну і для всіх, хто потрапить або не потрапить на ваш концерт, якісь побажання від вас все ж таки, якщо можна. Для тих, хто потрапить, іти з посмішками, з гарним настроєм і з максимальним позитивом, тоді виходить дуже круто. І з бочками. А вам побажання народжувати нових дітей, нових пісень і всього вам найкращого. І ми знов-таки чекаємо вас у нашій студії. Це клік-шоу. У нас сьогодні в гостях був гурт «Антитіла». До наступної зустрічі. Клік-клік. Клік-шоу!